Всім привіт! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Сьогодні 20 липня. От до нас такі гості прийшли. Ольга повинна була лоша родити 22-го. А вона родила сьогодні 20-те. От таку кобилку нам родила. Але яка. О. Кілобеги у неї. Тонка є. Дивлюся вже. О. Аж деякі лави. Деякі коліна там. Лошечка від рубіна. Ну, то що каштанова. Але нам і каштанові підходять. Волга поїла. Волга, дивись сюди. О, наша Волга. Нам такий подарок принесла. По дівчинку. Не знаю, як ми назвемо її. Жінка моя казала назвати її, якщо Волга, то назвати її Тиса. А ви, шановні підписчики, схочете, запропонуйте нам, може, якесь ім'я краще. О, так, смокче молочко. Все нормально у неї. І пуповина нормальна. Така дівчинка. Нога у неї 17 сантиметрів. От тут, де саме тонче. От. Тут я міряв 17 сантиметрів. Метр і 7 сантиметрів висоти. І метр і 0,1 сантиметра грубини має. Лошечка. Груба, мов плечі має не є худа, худову має рубіну. От така буде. Як дасть Бог, що буде все файно. Таку ще нам перевела Волга дівчинку. О. У нас сьогодні жарко, 30 градусів. Я мацьоки. Що? Тиса? Тиса? Зараз скажу, чи я москальське слово кажу. Тиса вже наше. О. Які там? Петиска. О, Олега, Олега хоче їсти. Я їй на відро води дав рано. Які ухась. Деякі ухати. Волосся в ухах. Має вроді шкарпетки чи немає ззаду. Не видно. Однотонні ноги. Що є? Що є ти? Назад іде стати. Що робите? Робите, стати йде. Резка грубі має. Ану. Ану, Тиса. Іди туди, Тисо. Що, Волга, що? Ось така наша Волга, ціле літо пасла, я після вчора привів додому. О, це трошки має звалиску, але це, висиває. Дивлюся, що воно покакало файно,
носу немає. Тому прохладно. Йшла би на двір. Що є? Що є? А ну, може би знякопнуло? Дай ногу. Дай ногу. Де до мами? Де туди до мами? Грубі ноги має. От можете порівняти. Волга. І в неї ті ноги. Коліна їх у кобили. Одну закрутку має. Ще є коротка, думати, що жеребець. Що там? Що там скажеш, дівча? Ходи, ходи. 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 О, зараз я піду. Дам волзі їсти. Піти ще дам їй. Покажу ті, що в стайні є. Загнав кобили. Всі до стайні, окрім ті, що Аза з Лошечко на оболоню. Ластівка на оболоню. Ластівку парували. На 21-й день відбиває жеребця. То так означає, що та їх би вжеребіла. О. А ці наші тут всі. Рубін, Спарта, вже сонце світе звідти, Поліна, Пуша, маю вже сестру Пуша. Не, Пуша не, не місто не, Пуша не, місто кажу. О, і Буцефалович, і маємо кобилку, Флешку, Флешка їде завтра до Бурканова, вона вже не наша, ми вже її продали. О, Пуша, Пуша як родилася, та мала також 17 ногу, 1,7 м у грудях. Ну і 1,17 м висоти, вона була вища від нашої тиси. О, Спарта. Загнав, може би ще парували. А тут і тато. Лошечки. О, такий. Такий собі жеребець. Наша кітка. Дам покажемо ще нашу ластівку. О, це наша ластівка, нагадую, вона продається. Так як жеребна, то можна зробити узіву. Вже чуємо, пан Петро має апарат монастирський. Буде колись відео, я дам номер його телефону. Оцю кобилу ми продаємо. Кобила ходить в поєдинку, в парі. Не боїться техніки, не є дурна кобила. Кобила, четвертий рік кобилі, велика кобила. Кобила десь 1,70 м буде мати на линійку. О, така кобила, ноги чисті у кобили. Є. Вія! О, навчилася вже ходити на шнурку на нозі. І думає добру. Так, друзі, будьте здорові. Мирного вам неба.
Слава Україні! Дай Боже нам скоро, щоб був мир. Всього найкращого вам. До зустрічі. Пишіть, коментуйте. Позитивні, негативні коментарі. Немає різниці, які вам там у душі нападають. Що ви рахуєте, що треба коментувати. Особливо ставте лайки, щоб це відео ще просувало. Щоб і не мали якийсь інтерес з нашої праці. Всього найкращого вам. Здоров'я і миру. До зустрічі.